Українці матимуть змогу одночасно оформити ID-картку та закордонний паспорт. Послуга стала доступною від учора, з 23 травня. Про це повідомляє МВС України. Послуга одночасного оформлення одразу двох документів можна отримати у разі оформлення ID-картки вперше в 14 років. У майбутньому у разі втрати документів або їх обміну у зв'язку із зміною персональних даних. Задля отримання послуги необхідно звернутися до підрозділу Державної міграційної служби, Центру обслуговування паспортних сервіс або ЦНАПу. Якщо громадянин оформляє ID-картку вперше, то він сплачує лише послугу оформлення закордонного паспорта. В інших випадках вартість послуги становить 1105 гривень у разі оформлення протягом 20 робочих днів та 1583 гривні у разі термінового оформлення протягом 7 робочих днів. Зазначається, що на період дії воєнного стану можливі затримки із оформлення паспортних документів.